У Запоріжжі продовжують писати усну історію російсько-української війни. В обласній науковій бібліотеці презентували 5-й том масштабного проєкту. Його мета – дати об'єктивну картину спротиву російській агресії, відтворити хроніку подій, зафіксувати факти та спогади. З 14-го року, шановні колеги, збирають усні спогади наших захисників, земляків, які воювали. Потім ці спогади формуються в тематичні збірники. І я щасливий тим, що сьогодні ми вже бачимо надрукований 5-й том усної історії. Зрозуміло, що проєкт не завершається цими 5-ма томами. Вже на даний момент є матеріали ще на 2 томи. Книга розповсюджується по бібліотекам, це безоплатно, тобто йдуть в бібліотечні фонди і там її можна знайомитися. 5-та книга серії присвячена Енергодару. Це місто стало осередком активного патріотичного руху. Чимало його жителів стали військовослужбовцями у складі Збройних сил України, Нацгвардії, добровольчих батальйонів. Потужними були і волонтерські об'єднання. Усього в 5-му виданні усної історії російсько-української війни опубліковано 18 інтерв'ю. Я там дуже багато чого розказував. Тобто я розказував, як починав. Я ще такого волонтером, як виявилося, я став тоді, коли ще ніхто не знав, що таке волонтери. Я теж, кстати, не знав. От, що це було з Майдану, коли Майдан був у Києві, я працював в Енергодарі. От, і ми почали збирати гроші туди. Ну і потім пішло. Небесна сотня, Крим, Донбас. Треба щось робити. Інтерв'ю писалися одразу по гарячому, поки вони не були, скажімо так, знівельовані, да, засобами масової інформації, масової свідомості, ну і іншими чинниками, які впливають на формування пам'яті. Тому що, ну, людська пам'ять, вона мінлива, да, як ми знаємо. Тому, якщо провести порівняння між спогадами, записаними одразу, да, в 2014-2015 році, і спогадами, записаними нині, да, то навіть у варіанті, якщо це буде одна і та сама людина, це будуть доволі відмінні